У Дніпрі розпочали картково-ямковий ремонт дорожнього покриття. Наразі підрядники працюють на проспекті Гагаріна, пізніше займуться дорогами на проспектах Яворницького, Мазепи, Свободи, а також на Амурському і Кайдацькому мостах. Роботу виконують 10 бригад. Загалом на ремонт витратять 100 мільйонів гривень. Аварійні ями на основних магістралях міста обіцяють усунути до середини травня. Чиновники кажуть, на початок метеорологічної весни стан доріг у цілому не критичний. Сегодня мы работали от проспект Гагарина. То есть здесь вырезки очень много, поэтому мы здесь еще задержимся. Не то сегодня, завтра и так далее. У нас Гагарина проспект большой, длинный, поэтому несколько дней может быть. Многие участки дорог, где проходит большой грузный транспорт, конечно же, целыми там большими картами будем сейчас вырезать, убирать, потому что оно прийшло в негодність. Це такі, як у нас є вулиця Желябова, Отечественная, Южний мост, на вулиці Павлова, проспект Івана Мазепи, проспект Богдана Хмельницького вже на виїзді з міста.